Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. У Дніпрі презентують альманах та музичний кліп про історію Дніпропетровщини. Сьогодні детальніше про все це будемо говорити з нашими спікерами. Я рада вітати у нас у студії директор Центру народної творчості «Дивокрай» Віктор Боняк, завідувач відділу археології Дніпропетровського історичного музею імені Яворницького Олександр Старік та постановниця танців для кліпу Тетяна Проскурякова. Я вас ще раз вітаю, доброго дня. Почнемо з альманаху. Напевно, розкажіть, як він називається, про що він і як він був створений. Добре, я скажу. Спочатку це альманах ми створили по результатам експедиції, яка була зроблена в рамках фестиваля «Діти вивчають країну». Це була експедиція в липні місяці з історичним музеєм, де спеціалісти-археологи працювали на місці Єкатеринослава Кірченського. Ну, більш докладно потім розповість вам Олександр Старік. Розкажу по альманаху. Це другий альманах. Перший ми робили, це у нас цьогорічний, а це поза тогорічний альманах. Ми після кожної експедиції археологічної робимо альманахи. Тут в научно-популярній тематиці зроблена стаття науковцями, це Олександр Харлан і Кавун. Максим Кавун. От. Це тут доступною мовою зроблено все, зрозуміло, тут карти, хто засновував Єкатеринослав Кірченський і результати наших знахідок. Так, ну, тоді давайте за саму експедицію. Хай розкаже Олександр Старик. Так, будь ласка, як мені відомо, ще влітку проходили експедиції, розкопки. Розкажіть, що було знайдено, що було виявлено і що саме у альманасі ми можемо прочитати? Цей альманах цікавий тим, що тут у нас стався такий рідкісний випадок, коли ми поєднали теоретичні надбання, мапи, плани, загальна інформація про це місто і практичні, тобто археологічні дослідження, а таке буває у нас не часто. І тут ми можемо говорити про те, що ця інформація вже набуває такого статусу істинної, так? Тому що теорія підтверджується практикою, і всі, хто не байдужі до історії нашої території, до історії нашого краю, вони можуть отримати матеріал, який поданий в популярній формі. Тобто тут три науковця, вони намагалися донести всім мешканцям нашого регіону історію міста, про яке фактично майже нічого не було відомо. Так, це місто дійсно називається забутим, багато років про нього майже ніхто не згадував, дуже зрідка з'являлися якісь, можливо, публікації в пресі, але так вважалося, що його вже зараз не існує. І тому ця інформація, вона доволі цікава, і що для нас ще важливо, що це не просто археологічні знахідки, які зазвичай закінчуються сухим звітом до Інституту археології, а тут ми маємо роботу, результат цієї роботи, виставка в історичному музеї, яка вже відбулася, бачимо публікацію, і з цією публікацією може ознайомитись будь-хто. Тобто оце для нас важливо, не просто зробити якусь роботу, а її популяризувати. І дякуючи такій співпраці, ми можемо це зробити. Розкажіть більш детально про самі розкопки. Коли вони тривали, що було такого цікавого вони знайдено? Тривали місяць, і тут, як ми завжди жартуємо, ми на своїй практиці побачили, чому це місто залишили мешканці. Тому що працювати на острові, проводити там дослідження – це доволі важко. І без фінансової підтримки тут би, я не думаю, що наша експедиція змогла б вдало зробити свою роботу. А так, буквально за місяць ми отримали перші результати того, що дійсно передчасно було казати про те, що місто зникло. Фактично зникла фортеця. Так, фортеця зараз під забудовами, це селище Самарівка, але форштадт цього міста там можна було робити. І археологічні дослідження дали такий цікавий матеріал, який розкриває економічні взаємовідносини населення, розкриває соціальний статус мешканців цього форштадту. І, в принципі, ми можемо говорити про те, що досліджується і матеріальна побутова культура цих мешканців. Тобто ми можемо говорити про масивний матеріал, ну, більше тисячі фрагментів кахель пічних.
причому з різних регіонів, які потрапили теж на цю територію. Це печатки, власні печатки, дворянські, старшинські, козацькі, це торгівельні пломби, які говорять вже про фінансові, економічні стосунки. Так? Тобто матеріал цікавий, матеріал, який ще треба досліджувати, а в цьому альманахі вже є попередні результати археологічних розкопок. І це те, я думаю, що зацікавить багатьох мешканців нашого регіону. Ви зауважили, що у музеї імені Ворницького історичному нашому вже відбулася експозиція. Чи триває вона досі і що саме на ній представлено? Це була виставка за попередніми результатами археологічної розвідки. Тобто місцевий краєзнавець Барков звернувся до нас, сказав, що є в нього матеріали з цього острова, є підтвердження того, що там дійсно існує місто. Ми зробили туди археологічну розвідку, і результати цієї розвідки відразу ми висвітлили в кількох вітринах нашого музею. І це було таким поштовхом для того, щоб уже буквально в наступному році здійснити масштабні археологічні дослідження. Планується зараз зміни до експозиції нашого музею, тобто це буде не просто якась тимчасова виставка, а це будуть дійсно зміни в експозиції, тому що, не дивлячись на те, що це було велике місто, в жодному музеї фактично нашого регіону немає матеріальних підтверджень про його існування. Зараз ми їх отримали, і зараз ми можемо казати про те, що третя зала нашого музею, яка присвячена саме цьому періоду, там, скоріше за все, буде окрема вітрина з знахідками з наших археологічних досліджень. І будь-хто з відвідувачів музею зможе ознайомитись з результатами цих досліджень. Хочу одразу перейти до музичного кліпу. Розкажіть, взагалі, як виникла ідея так пов'язати альманах, історію нашого міста і музику, кліпи, танці. Розкажіть, що це буде? Давайте я почну, а Тетяна продовжить. Ми коли зробили цю експедицію, це не перша, це я вже сказав, що третя вже експедиція. В першій експедиції знайшли скарб з леварними формами, друга експедиція – це було Приорілля по українській укріпленій лінії, і третя – це зникле місто. Тетяна прийшла з ідеєю, щоб популяризувати археологію в виді танцю. Ми з нею подумали, ну там була друга трошки історія, там композитори повинні були бути, там поети, все, а ми вирішили це зробити в вигляді історичного кліпу. Ну, от вони далі, вона розкаже, як вони зробили ці постановки. Ми це все зняли і отримали кліп. Так, Тетяна, будь ласка. Так, дійсно, Віктор Володимирович дуже добре розуміється на історії. Ми обговорили ті етапи становлення нашої області, те, чим ми можемо пишатися. Це і Петриківський розпис, і Козацька доба, і скіфи, тому що, ви знаєте, багато знахідок зі скіфської доби у нас. І навіть, як називають, дворець Потьомкіна є в нашому місті. І я зрозуміла, що це дуже буде цікавий матеріал для різних хореографічних постановок, тому що це зовсім різні будуть стилі, і це буде дуже цікаво дивитись. До того ж, музика буде різна, і вийде дуже непоганий матеріал. До того ж, люди сумують за новими постановками. Сьогодні не дуже часто ми бачимо прем'єри, тому що в наш час багато таких заходів неможливі. От, я думаю, вийшло дуже красиво. Ви виступили у ролі постановниці танців, а хто ж виступив у ролі самих танцівників? Це мої колеги. Я працюю у Дніпропетровському театрі опери та балету. І я знайшла таку команду людей, які теж погодилися приймати участь у цій цікавій роботі. І ми з ними поставили 5 різних таких танців, які ми сумістили і отримали таке полотно хореографічне. Для цього ми ще записали з музикантами музику, яку теж професійно дуже довго вивіряли, для того, щоб по часу це підходило нам. І кліп вийшов не досить довгий, не досить короткий. Ми розуміємо, що взагалі створення кліпу – це дуже дійсно довгий та тяжкий процес. З якими труднощами ви стикнулися під час його створення?
Ну, по-перше, ми знали, що буде досить важко працювати у полі чи на вулиці, тому що це не сцена, і ми розуміли, що навіть обговорювали, яке повинно бути взуття для того, щоб це було можливо зробити щось цікаве і красиве. Ну і, звісно, нам допоміг Віктор Володимирович з локаціями, які потрібні і досить такі цікаві. Це був і курган Сківський, Гостра могила, так називається? Так. І бабу зробили з пінопласту. Да, це, і зрозумієте, що там був вітер, і ця баба з пенопласту, дуже важко було їй стояти на місці. Дуже було цікаво і іноді важко, але це того стоїло. Так, будь ласка. Кліп знімала група з Харкова, це Media Group 8, ми з ними спрацюємо, ми ж з ними зняли фільм дитячий «Дроні Мандрони», який був представлений цьому році в кінотеатрі, той же кінотемі був. Локації були в Петриківці, локація була в Придніпровську, так що ми поїздили трошки, вдало успіли, погода дала, все змонтували, так що запрошуємо, якщо можна. Так, ми ще під кінець анонсуємо, де і як саме, в якому форматі відбуватиметься. Якщо говорити про альманах, на кого він орієнтований? Ми говоримо, що він написаний простою мовою, він дитячий, або це вже більш для дорослої аудиторії? Хай науковець розкаже, який писав для нього статтю. Це не просто там якась, скажімо так, проста мова. Це просто популярна викладена матеріалу, яке буде цікаве будь-кому. Тобто його може прочитати як і людина, яка цікавиться історією, так і людина взагалі байдужа до історії, а можливо її цікавлять якісь аспекти, можливо, яка захоплюється, наприклад, фотографією, тому що в нас тут цікаві світлини. Можливо, хтось захоплюється краєзнавством, хтось захоплюється красотами природи. Будь ласка, тут є світлини. Тут є опис, тут є матеріал, який, я думаю, зацікавить будь-кого, будь-якого віку. І я сподіваюся, що, можливо, він знадобиться і студентам, учням, які пишуть роботи творчі з історії, з природознавства, з будь-якої науки, можливо, яка гуманітарна, яка знадобиться так в подальшому. І, звичайно, будь-хто зможе отримати цей альманах, прочитати. Подивитись, тому що вони будуть надіслані, так розумію, до бібліотек. Вони будуть таки вже надіслані, тому що вони мають ISBN номер. Так що, а отримати їх можна в нашому комунальному підприємстві «Дивокрай» або в історичному музеї, ми їм також передамо. А от попередні альманахи, вони зараз ще є у доступі, їх можна також? Є, вони є і у нас, і є так же само, вони є в бібліотеках. От ви на початку сказали, що взагалі ідея танцю, ідея музичного кліпу – це популяризація археології саме через танці, через музику, ну, історія, через якесь таке більше, красиве дійство. Так, скоріше, це історія. Так, більше історії. Так, от прем'єра відбудеться завтра, але ви можете на перспективу сказати, чи вдалося вам, на вашу особисту думку, виконати оцю місію, цю мету, досягнути її і у майбутньому за допомогою такої роботи популяризувати дійсно історію і археологію, і історію нашого краю в першу чергу? Звично, коли археологи працюють, от Олександр не дасть збрехати, що це тиха робота, вона мало відома, тому що це тут багато всяких, там мало цікаво, коли землю копають, і бувають результати, не завжди можна казати, щоб туди чорні археологи не їхали. От. І вони от популяризують тільки через виставку, яка є в них в експозиціях історичного музею. А цим кліпом і цим альманахом ми розширяємо круг людей, які цікавляться історією. Думаю, що ми зробили це цікаво, і якщо там є тисячу людей подивиться, а з них хтось один зацікавиться і піде вчитися на історика чи на археолога, то це вже буде великий плюс. Так що, думаю, що так. Досягли свої мети. А може хтось танцювати піде? Також плюс. З приводу альманаху, де його можна дістати, де можна ознайомитися з ним, ми зрозуміли, де буде кліп. Завтра його презентують, ми ще раз анонсуємо, де і коли, а потім він з'явиться на якихось платформах, де можна буде його передивлятися. Ну, дивіться, завтра о 14-й початок, там будуть майстер-класи по петриківському розпису, там буде маленька експозиція зі знахідок, які були знайдені на місці Єкатеринослава Керченського. Там буде попкорн, там буде
вода, там буде цікаво, і десь 14:30 буде презентація самого кліпу. Так що запрошуємо, хто хоче, приходьте, дивіться. Вхід вільний. Давайте ще раз так анонсуємо, вже дивлячись до глядачів, куди саме, адреса, час і що, ще раз нагадаємо, про що сьогодні ми говорили, що саме буде презентовано завтра. Завтра в кінотемі в 14:00, це Марії Кюрі вулиця. 5. Буде презентований кліп, буде презентований альманах, там будуть майстер-класи по петриківському розпису і міні-виставка експонатів, які можна буде туди привезти з історичного музею, щоб ознайомитися, що ми там знайшли. Так що запрошуємо, приходьте. Вхід вільний. Що ж, я ще раз вам вдячна за нашу прес-конференцію. Сьогодні говорили про презентацію альманаху та музичного кліпу «Історія Дніпропетровщини в танцях». Думаю, сама назва говорить про себе, дуже цікаво, дуже захоплююче. Будемо популяризувати історію разом, історію нашого краю, це дуже важливо. Сьогодні нам розповідали про презентацію альманаху та кліпу директор Центру народної творчості «Дивокрай» Віктор Боняк, завідувач відділу археології Дніпропетровського історичного музею Олександр Старік та постановниця танців для кліпу Тетяна Проскурякова. Завтра обов'язково приходьте, вулиця Марії Курі, 5, торговий центр «Неоплаза», кінотеатр «Кінотема». Вас там будуть чекати сьогоднішні наші гості, чекати презентація кліпу та альманаху. Азом була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!